Україна, земле материнська, на твоїх просторах юний цвіт, цвіт надій і волі українства, цвіт, який не раз здивує світ. Збережімо скарб святий, землицю, срібні води і джерел життя. Зрозуміймо те, що не годиться нищити основу майбуття. Хай земля розквітне писанково, хай Великдень завітає в кожен дім. Віримо, в нас буде все чудово, та для цього треба згуртуватись всім. Праця рук людських подяки варта, нагород, пісень мажорних нот, а натхнення та снагу дарує нам Астарта, і вона веде нас до висот. Як багато може вміститися у маленькому? І небо зорями, і три верхні церкви, і засіяне поле, і вода з рибами, і древо життя з оленями і птахами. Це українська писанка, барвиста і всеохоплююча, мудра і натхненна, тепла і вічна. Вона – витвір уяви та любові. Недарма у народі кажуть, у світі доти існуватиме любов, доки люди писатимуть писанки. Писанка веде нас до глибин мудрості і таланту народу, до екології душі і серця. Піклуючись про світ навколо нас та створюючи користь для суспільства, агропромхолдинг «Астарта Київ» виконує високу місію – до духовного через земне. Земля, як неоцінений скарб народу нашого, оточена турботою працелюбних рук і розумом справжніх господарів. Міжнародний день землі товариство з обмеженою відповідальністю Волочиськ-Агро-агропромхолдингу «Астарта Київ» в черговий раз продемонструвало соціально-екологічну свідомість, згуртовуючи колектив, проявляючи ініціативу у вирішенні проблем оточуючого довкілля та формуючи екологічну культуру і свідомість у молоді. Виховний захід «Земля у наших долоньках», усний екологічний журнал, вікторина «Моя планета», урок-гра «Земля – наш спільний дім», конкурс малюнків на асфальті, садіння дерев, заходи, співорганізатором яких у Бальківській загальноосвітній школі 1-3 ступенів стало товариство «Волочиськ-Агро». А ще на території виробничих підрозділів пройшли колективні толоки, розчищено джерела, прибережні зони біля ставків річок. І тягнуться до сонця щойно посаджені деревця, і земля наша ставатиме зеленішою та чистішою. Головне – пам'ятати про те, що загальний успіх складається із справ та вчинків, навіть і маленьких, як писанка кожного із нас. У Астарті Київ про це пам'ятають завжди. Дякую всім за участь в нашому такому заході. Ви нам послужили, а ми тепер вам всім подякуємо. Вручили вам грамоти, призи від Волочиська. Учасними грамотами нагороджується Блажук Вікторія. На перше місце конкурсу твору посвячено Дню землі. Нагороджується 6 клас. Хочеться перш за все подякувати вам, цьому педагогічному колективу, директору школи. І з гордістю сказати, що на 1 вересня наша організація ТОВ «Волочиськ-Агро» в спортзалі будуть стояти вже нові пластикові віки. Тому що ви долучаєтеся і ми разом з вами всі екологічні проєкти виконуємо. А ці м'ячі ми даруємо на школу, щоб ви не забували, що спорт – це здоров'я. Зла.
чую.